Сашулечка, привіт. Добрий ранок. Зараз ще Юлю чекаємо, щось вона не зв'язується з нами. Учителька історії України проводить онлайн-уроки з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Обговорювали події Другої світової війни. Скажіть, будь ласка, західноукраїнські землі, західнобілоруські землі відходили до складу Радянського Союзу? 11-класник Єгор Білокінь, крім історії та обов'язкової української, складатиме ще математику і фізику. До тестування, каже, готується самостійно та онлайн із учителями та репетиторами. Тому я в основному працюю з тестами на платформі освіти. Я там їздив онлайн. Також я виконую завдання, які нам дають наші вчителя. Вони нам часто надсилають якісь опорні конспекти. Деякі репетиторства вони перенеслися в умови онлайну, також як по скайпу або іншими методами. Але деякі в мене перестали бути можливими, тому що деякі мої репетитори, вони викладачі інститутів, у них зараз велика нагрузка, тому що дистанційне навчання. 11-класниця Юлія Головатюк планує вступати до музичної консерваторії. Дівчина складатиме 4 предмети ЗНО. Не була готова, тому що я думала, що не буде такої ситуації. Готуватися важко, тому що в трибуні набагато легше, коли вчитель це пояснює. А так потрібно або писати, або шукати щось самому. Хвилюється, але ніхто не винен в тому, що так склалося, тому ми повинні вийти з цієї ситуації і готуватися самостійно, і за допомогою вчителів. Учителька історії Ірина Бертас каже, такий формат підготовки – додаткове навантаження для учнів. Їм треба для того, щоб зробити якийсь тест з ЗНО або інший тест з програми шкільної, треба опанувати самостійну тему, пошукати, подивитися, що їм подали по Ютубу, або навіть якщо по Зуму або по Скайпу поспілкувалися з вчителі з ними, все одно треба дуже багато проводити роботу самостійно. Основна сесія тестування триватиме із 25 червня до 17 липня. Прийом документів до закладів освіти – із 13 до 22 серпня. Ось на цих кадрах ви бачите, як ЗНО тривало в області торік. Цьогоріч формат не змінять. За правилами, в аудиторії перебуває максимум 15 учасників та 2 інструктори. Обов'язково є дистанція 1,5 метра між учасниками. У зв'язку з поширенням коронавірусу усіх забезпечать засобами індивідуального захисту та антисептиками, розповідає методистка Центру ЗНО Черкаського інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко. Для того, щоб не було великого скупчення батьків і дітей біля пунктів тестування, то відповідно там також відповідні органи будуть за цим слідкувати. Результати проходження державної підсумкової атестації зовнішнього незалежного оцінювання буде оголошено до 31 липня. Графік додаткової сесії оприлюднять до 22 травня. Якщо, наприклад, у період основної сесії діти хворіють, або ще знаходяться в ізоляції, вони будуть проходити у додаткову сесію зовнішнього оцінювання державну підсумкову атестацію. А в випадку, якщо вони не потрапляють і на додаткову сесію, то для них будуть тоді відповідно вступні іспити у вищих навчальних закладах. Це також передбачено. Зі слів Тетяни Федоренко, цьогоріч в області 11 тисяч абітурієнтів, що на 2 тисячі більше, ніж торік. По області працюватиме 43 пункти тестування. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.